На годиннику 13:30 в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Асфальтобетонні роботи на ділянці дороги Тещин-Язик напрямку Житомир-Чернівці завершені. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. Нагадаю, ремонт цієї ділянки дороги розпочався у червні 2018 року. На Тещиному язику аварійно-небезпечна ділянка автомобільної дороги Н03 Житомир-Чернівці. Асфальтобетонні роботи підрядником повністю завершені. Наразі проводяться роботи по облаштуванню дороги, тобто наноситься дорожня розмітка, буде встановлено бар'єрне огородження, буде встановлено нові дорожні знаки, освітлення і тривають роботи по ремонту мосту через річку Мукша. Нові тарифи на водопостачання та водовідведення почали діяти у Хмельницькому та області. Про це новинам на Суспільному повідомив заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. За його словами, відтепер ціна на централізоване водопостачання становить 9 гривень 78 копійок за 1 кубічний метр, а водовідведення – 8 гривень 50 копійок. Відповідна постанова набрала чинності 22 вересня цього року. Олексій Лункін додає, якщо абонент має заборгованість за послуги з водопостачання, можна скористатись реструктуризацією, тобто поетапним погашенням боргів. Максимальний термін, на який можна укласти угоду – рік. Механізм наступний – прийти на підприємство, написати заяву на реструктуризацію заборгованості про себе, обов'язково треба мати паспорт. Ну і по можливості якусь певну частину заплатити. Тобто, щоб це не гола реструктуризація була, а, скажімо так, певна сума заборгованості була сплачена. Зараз іде опалювальний сезон, призначення субсидій, і споживачі, які накупили заборгованості, вони зацікавлені в переоформленні субсидії чи оформленні нової субсидії і заключення договору на реструктуризацію. Бо з боргами субсидія не дається. У Хмельницькому у рамках проведення перекладацько-літературного фестивалю «Транслаторіум» та до дня народження міста встановлюють 3 інсталяції. Про це повідомила кураторка проєкту Вероніка Ядуха. За її словами, арт-об'єкт символізує тему мови – спілкування, спосіб передачі інформації. Інсталяція буде в просторі Хмельницького не одна, їх буде 3. І кожна з них називається окремою буквою. Власне, зараз за нами будується перша і найбільша робота, яка називається «А». Ще одна робота по Проскурівській вулиці, вона вже є зроблена. Це робота, яка називається «О», буква «О». І третя робота буде розміщена в парку Шевченка посеред дерев поблизу пам'ятника Шевченка. Детальніше розповість моя колега Леся Боровець у наступних випусках новин. Безкоштовний проїзд у тролейбусах буде на День міста Хмельницького. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, з нагоди відзначення 588-ї річниці Хмельницького усі жителі та гості міста у суботу 28 вересня та неділю 29 вересня їздитимуть у тролейбусах безкоштовно. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!